Михайло Коцюбинський тіні забутих предків. Іван був дев'ятнадцятою дитиною у гуцульській родині палійчуків. Ще дитиною він відрізнявся від інших. Іван все плакав, кричав по ночах, поганоріс і дивився на ню таким глибоким, старече, розумним зором. Що мати в тривозі одвертала від от нього очі. Ті очі, ніби бачили щось приховане від інших, дивиться перед себе, а бачить якесь далеке і невідоме нікому. Мати з полегкістю відпускала Івана з хати, і він ішов у гори, у ліс, де йому було затишно, де усе було зрозуміле і рідне. Мати навіть побоювалась, чи не підмінили її дитину, не сокотилася баба при злогах, не обкрила десь хати, не засвітила свічки і хитра бісиця встигла обміняти її дитину на своє бісеня. Бо син краще почувався серед природи у лісі, ніж у хаті біля людей. Світ здавався йому казкою, повною чудес, таємничою, цікавою і страшною. Іван з семи років умів знаходити помічне сілля. Одален, матреган і підойму, розумів, про що канька є каня, з чого повстала зозуля, і коли оповідав про все ж вдома. Мати напевно позирала на нього. Може, воно до нього говорить, думала вона. Знання про світ природи і світ людини якось швидко стали йому доступні і зрозумілі, знав, що на світі панує нечиста сила, що арідник злий дух править усім, що в лісах повно лісовиків, які пасуть там свою маржинку, худобу. Оленів, зайців і серн, що там блукає веселий чугайстер, це така міфічна лісова істота, який зараз просить стрічного в танець та роздирає нявки, що живе в лісі голос сокири. Вище, по безводних далеких недеях, недеї це дикі верхівки гір, нявки розводять свої безконечні танці, а по скелях. Ховається щезник. Коли хлопець підріс, його послали пасти курів. Там, на Пасовиську, Іван вивчився від старших грати на сопілці. Та ті звичайні пісні не задовольняли його, у ньому жили інші мелодії, неясні і невловимі. Це була чарівна музика рідної природи. З загалузки смереки виглядали зажурені гори, напоєні сумом тіней от хмар, що все старали бліду усмішку царинок. Царинки це обгороджені сінокоси близько до оселі. Гори щохвилини міняли свій настрій, коли сміялася царинка, хмурився ліс. І як трудно було вдивитися в те рухливе обличчя гір. Так трудно було дитині спіймати химерну мелодію пісні, що вилась, тріпала крильцями коло самого вуха і не давалась. Одного разу Іван зайшов далеко у гори і раптом почув ту жадану тиху музику, але ж хто ж грав у цьому безлюдному місці? Іван повернувся і скаменів. На камені верхи сидів той щезник. Скривив гостру борідку, нагнув ріжки і, заплющивши очі, дув у флояру. Флояра – то сопілка. Іван хотів тікати і не зміг, хотів закричати, а голосу нема. Але ось голос з'явився, а той щезник раптом пропав. Кинувся Іван бігти вниз і біг, доки не впав без сили. Потім, прийшовши до тями, Іван спробував повторити мелодію, але вона довго не давалася. Але хлопець починав ще і іще, і нарешті лісом попливла чудна, невідома ще пісня. Радість вступила у його серце, заляла сонцем гори, ліс і траву заклекотіла в потоках, підняла ноги в Івана, і він. Закружився у танці. Душа і серце співали у хлопця. На сонячній плямі поляни, що закралась в похмуре царство смерек, скакав біленький хлопчик, немов метелик пурхав зі стебла на стеблину, а обидві корови жовтання і голубаня. Просунувши голови в межі галузки, привітно дивились на нього. Жуючи жуйку та зрідка дзвонили йому до танцю. У лісі знайшов Іван те, чого шукав. Вдома в родині Іван часто був свідком неспокою і горя. За його пам'яті вже двічі коло їх хати трембітала трембіта, оповіщаючи горам і долам про смерть, раз, коли брата Олексу роздушило дерево в лісі, а вдруге, коли братчик Василь файний веселий легінь, загинув у бійці з ворожим родом, посічений топірцями, тут не було спокою, людьми опанувала ненависть злість, стара ворожнеча існувала між родом палійчуків, до якого належав Іван, і родом Готенюків. Ніхто вже не міг точно пригадати, звідки пішла ворожнеча. Але й досі всі кипіли злістю й завзяття. Насправді, сім'я Івана була невелика. З двадцяти дітей вижили лише п'ять, а решта, п'ятнадцять, спочило на цвинтарі біля церковці. Всі в родині любили ходити до церкви, особливо на храмові свята. Там можна було зустрітися із дальніми родичами, а інколи. І пустити кров гутенюкам. У ці дні палійчуки надягали найкращу одежу, сідлали кони і гірськими стежками відправлялись до церкви, і плаї, нібито розцвітали червоними маками, то йшли святочно прибрані гуцули. Одного разу, повертаючись із храму, два ворогуючі роди зустрілись і сталася бійка між гутенюками і палійчуками. Іван не розумів, як воно сталося, та коли побачив, як упав його батько, як підтята смерека, кинувся у бійку. В запалі бійки вдарив дівча, що тряслося з жаху біля самого воза. Іван здогадався, що це гуденюкова дівка, та почала тікати. Він наздогнав її, шарконув за пазуху і роздер сорочку, звідти впали на землю нові кісники, які він вкинув у річку. Тоді дівчинка зігнута вся, подивилася на нього з-під підлоба якимось глибоким зором чорних матових очей і спокійно сказала: нічого, в мене є другі, майліпші. Так зав'язалась розмова, і дівчинка вийняла цукерку і поділилася нею з Іваном. Він завагався, але узяв. Тепер вони вже сиділи рядочком, забувши про вереск бійки, а вона оповідала йому, що зветься Марічка, що пасе вже дроб'єта, дроб'єта це вівці, а погляд її чорних матових очей м'яко поринав у Іванове серце. На другий день після бійки помер батько Івана, старий Палійчук, і тяжкі часи наступили в його родині. Але в пам'яті Івана не смерть батька жила, а зустріч із дівчинкою, що скривджена ним безвинно, повним довір'ю рухом, дала йому половинку цукерки. Іванові дуже хотілося знову побачити Марічку, і він зустрівся з нею, коли пас корови, а вона в вівці. Відтак вони зустрічалися щоразу, пасучи овець і корів. І це була їхня таємниця. Білі ярки, забившись у холодок під смереку, дивились дурними очима, як качались по мхах двоє дітей, дзвонячи в тиші. Молодим сміхом. Втомившись, вони забиралися на біле каміння і лячно зазирали звідти у прірву, з якої стрімко підіймався у небо чорний привид гори і дихав синю, що не хотіла тануть на сонці. В щілині, поміж горами, летів долину потік і тряс по каміннях сивою бородою. Так було тепло, самотньо і лячно. У віковічній тиші, як уберіг ліс, що діти чули власне дихання. Так росли вони серед потоків і лісів чисті і наївні. Але дитинство минуло, і Іван був уже легінь, стрункий і міцний, як смерічка, мастив кучері маслом, носив широкий через і пишну кресаню. Марічка теж вже ходила в заплітках, а все значити мало, що вона вже готова й віддатись. Вони не пасли більше ягнят, а зустрічались лише на свято та в неділю. Сходились коло церкви або десь в лісі, щоб стариня не знала, як кохаються діти ворожих родів. Марічка любила, коли він грав на флоярі. Задуманий все, струмляв очі кудись поза гори, не наче видів, чого не бачили другі, прикладав мережану дудку до повних вуст і чудна пісня, якої ніхто не грав, тихо спадала на зелену отаву царинок, де вигідно послали свої тіні смереки. І, здавалося їм, що на світі тільки дві барви в зеленій земля, в блакитній. Небо. І серед цього зелено-блакитного світу лише вони двоє. Марічка обзивалася на груфлояри, як самичка до дикого голуба, з піванками. Вона їх знала безліч, звідки вони з'явилися, не могла б розказати. Вони, здається, гойдалися з нею ще у колисті, хлюпалися у куполі, родилися у її грудях, як сходять квітки. Самосінні по сіножатях, як смереки ростуть по горах. Марічка і сама вміла складати пісні. Поезія Іванових мелодій спліталася з летючими віршами Марічаних коломийок. Вони покохали один одного. Вона давно вже була Іванкова ще з тринадцяти літ. Що ж в тому дивного було? Марічка часто питала Іванка. Чи будуть вони у парі назавжди, адже їхні сім'ї ніколи цього не дозволять. Та Іван запевняв, що й питати родичів не буде, бо Марічка мусить бути його. На танцях запрошував її відверто і наче на чернозлій старині він на танцях вимахував дівкою так, що аж по столи розсідались. Однак усе складалося не так, як гадав Іван. Газдівство його руйнувалося, і треба було йти в найми. Мушу йти в полонину, Марічко, сумував він заздалегідь. Марічка покірно погоджувалась, хоч їй було дуже сумно, і той сум виливала у співанках. «І згадай мені, мій маленький, два рази на днину, а я тебе і згадаю сім разів на годину. Вона втішала сама себе, що обов'язково буде дивитися на гори то, може, й побачить його. муть мряки сідати на гори я сяду та й си заплачу, що не видно, де пробуває милий, а як в погожу річку зазоріє небо, му дивитися, котра зірка над полонинком, тому бачить Іванко, тільки співати залишу. Але Іван радив їй. Не втрачати веселості й співати, обіцяв повернутися швидко. Він слухав її пісні і думав, що вона засіяла співанками своїми і ліс, і гори, і полонини. Увесь світ навколо нього бренить її піснями, але прийде пора. Він поверне до неї, і вона знов позбирає співанки, щоб було одбудь чим весіля. Відтак. Теплим весняним ранком Іван пішов на полонину. Іван піднімався все вище, ліси уступали місце гірським сіножатям, м'яким і повним. Іван брів серед них, як по озерах квіток, нагинаючись часом, щоб закосичити кресаню. Кресання це капелюх, жмутком червоної грані або блідим вінком невістульки. А стежка вела все далі. Тут була тиша, великий спокій природи, строгість та сум. Полонина. Він вже стояв на ній, на сій високій луці, вкритій густою травою. А у долині, вкритій від вітру, знайшов Іван стаю. Стая це дерев'яний намет для вівчарів. Тут, серед гір, Іван разом з іншими мав доглядати худобу, що її зганяли на літо сюди із різних сіл. Кожен знав свою справу і мав тут свої обов'язки. Чоловіки ставилися до них, як до священих, тим часом ватра вогнище, розгоралась на полонині. Повним поваги рухом, як давній жрець підкидав у ватах до неї сухі смереки та свіжу хвою, і синій дим легко здіймався над нею. Полонина починала своє життя живим, невгасимим вогнем, що мав її боронити від всього лихого. День згас. І Микола Спузар – що повинен був у селі слідкувати за ватрою, покликав вівчарів вечеряти. Яка ж того полонинка по весні весела, Як овечки у ню йдуть із кожного села? Ватах чутливо прислухався і ніби чув, як сходяться отари худоби сюди, на полонину, як оживають гори від дихання і тупоту отар. І ось уже вони тут, усі, і тоді Ватах впав на коліна і підняв руки до неба. За ними схилилися до молитви вівчарі і люди, що пригнали маржину. Вони прохали у Бога, щоб. Вівця мала гаряче серце, як гарячий вогонь, який переступала, щоб Господь милосердний заступив християнську худібку на росах, на водах, на всіх переходах від всякого лиха, звіра і припадку, як допоміг Бог зібрати худібку докупи, щоб так допоміг усю людям віддати. Ласкаво слухало небо, просто сердечну молитву, добродушно хмурився без скид, а вітер, пролітаючи далі, старанно вичісував трави на полонині, як мати дитячу голівку. Дні спливали за днями, в щоденній праці у труднощах вівчарського життя, та серед щоденних турбот згадує Іван Марічку, як вона, чи співає ще свої пісні? Ой, як будуть вівчарики, білі вівці пасти, будуть мої співаночки за кресаню класти. Згадується йому. Милий дівочий голос, і він зриває квітку та закосичує нею кресаню. Кресаня це капелюх. Гірське повітря прополоскало груди, хочеться їсти, і, як самотня. Стоїш тут маленький, як бадалина у полі, під ногами зелений острів, що його обливають блакитні води далеких гір. А там, по суборих диких верхах, десь у безводах. Гніздиться вся камара, ворожа сила, з якою тяжко боротись. Лиш одно сокотися. Поволі тягнеться час. За день Іван геть стомлюється, але у вісні приходить до нього Марічка. Він сам до себе говорить, що то не вона, але щось його ніби тягне за Марічкою. Від сну він прокинувся раптом, почувши крик худоби. Серце його калатало і ось нарешті трембіта сповіщає, що кошари чекають на вівці. На полонині усі зібрались, щоб видоїти овець такіс. Звичним рухом Іван хапає вівцю за хребет і тягне до себе понад широку дійницю, що поступово наповнюється молоком. Іванові руки безперестанку минуть тепле овече вим'я, отягають дійки, а по руках в нього тече молоко, що пахне лоєм і підіймає з дійниці масну солодку пару. Жалібно плаче мокра отара. По сей і той бік струнки. Падають в загороду знеселені вівці, а густе молоко дзвінко здюршить дійницю та затікає теплим струмочком аж за рукав. Опустіли кошари. Тиша і пустка. Починається нова дія, сироваріння. Ватаг схиляється над молоком. Розчобає поволі рукава і посам лікоть занурює в нього свої голі, зарослі волоссям руки, і так застигає над молоком. Тепер має бути тихо у стаї, двері замкнені, і навіть спозар не сміє кинуть оком на молоко, поки там твориться щось, поки ватаг чаклує. Тільки по легкому рухові жил на ватагових руках помітно, що на споді в посуді отбувається щось. Руки оживають потроху, то підіймаються вище, то опускаються нижче, закруглюють лікті, щось плещуть, багають та гладять там всередині і раптом з дна посудини з-під молока. Відіймається кругле сирове тіло, що якимсь чудом родилось. Воно росте, обертає плескаті боки, купається в білій купелі, само біле і ніжне, і коли ватах його виймає, зелені родові води дзвінко стікають в посуду. Після цього відчиняють двері навстіж і сповіщають трембітою. Щодень скінчився миром, що буць йому вдався, кулеша готова, і струнки чекають на нове молоко. Багато пригод зазнав Іван тим літом, раз ніби бачив, як з одинокої смереки в лісі виступив якийсь чоловік, і вибігли за ним серни. Яких той пас із допомогою ведмідя? Іван показував на те диво іншим, але ніхто нічого подібного не бачив. Часто Негура Негура – це туман, заставала вівці в полонині, у густій мряці, білій, як молоко, все пропадало, небо, гори, ліси, пастухи. Вівці сивим туманом котились попід ногами. А далі пропадали й вони. Так вони розгубили кілька овечок, зрідка до вівчарів приходили люди з долини, розповідали нехитрі новини сільського життя, а вечорами вівчарі збиралися біля багаття і зголодніли за літо без челядини, челядина це жінка, вели безконечні масні розмови. Іван же кликав Миколу і прохав його розповісти якусь казку, бо той багато їх знав, так Іван коротав ночі. Микола захворів, і Іван замість нього пильнував ватри. Ватра це вогнище, варив для всіх кулешу, та серце його неспокійне, обсіли його сумні думи, важкі сни, у яких йому. Ніяк не зустрітися з Марічкою. Бо у ту мить, коли Іван ось ось має почути м'яке тіло Марічки на своїх грудях, з лісу виходить з реком бедмідь, а білі вівці мечуться вбік і відділяють його від Марічки. Інколи ж так Іванові ставало погано серед тиші. Холод... Холоду та самоти, що здавалося, нібито щось велике вороже душить його. Ся затверділа тиша байдужий спокій, сей сонне буття. А одного разу він почув тихий голос: Іва! То кликала його Марічка, Марічка. Де вона взялася, прийшла на полонину вночі, заблудилась і кличе? Чи, може, йому причулось? Та ні, вона тут. Він побіг навпростець туди, звідки чувся голос і застиг над прірвою. Працював Іван на полонині аж поки та зовсім не спустіла. Розібрали хазяї худобу. Одтрембітали свої трембіти, лежать стоптані трави, а вітер осінній заводить над ними, як над мерцем. Недаремно Іван поспішав з полонини. Він не застав Марічки живою. За день перед цим, коли брала черемош, взяла її вода, несподівано заскочила повінь. Великі габи, габи це хвилі, збили Марічку з ніг, кинули потім на гоц, Гоц – це водопад і понесли поміж скелі в долину. Марічку несла ріка, а люди дивились, як крутять нею габи, чули крики й благання і не могли врятувати. Іван цьому не повірив. Він гадав, що це вигадки отеняків, що зізналися про їхнє кохання. І заховали від нього Марічку. А коли всі почали говорити одне й те ж саме, то Іван пішов шукати Марічку берегом. Мусило ж десь прибити її тіло. В одному селі знайшли якесь тіло, але Іван не міг впізнати в ньому Марічки, воно було стерте річним камінням, розпухло й посиніло. Тоді великий жаль охопив Івана. Він хотів був із собі скочити зі скелі у крутіж, але потім зненавидів ріку настільки, що вуха затуляв, аби не чути її зрадливого шуму, що прийняв в себе останнє дихання Марічки. Він блукав горами, не тямлячи себе від туги, так пробув у лісі довго. Живився ягодами й водою спотічка, потім щез. Люди гадали, що він загинув з великого жалю. Дівчата навіть пісню склали про їхнє з Марічкою кохання. Але через шість років Іван раптом з'явився худий, чорнілий, багато старший від своїх літ, але спокійний. Оповідав, що пастушив на угорському боці. Ще з рік отак походив, а відтак оженився, треба ж було газдувати. Іван після весілля виглядав навіть задоволеним. Його палагна була з багацького роду, фудульна, фудульна, тобто горда, пихата, зарозуміла, здорова дівка з грубим голосом і волосатою шиєю. Любила вона багате, пишне вбрання, але була добра газдиня і помагала у щоденних турботах чоловікові. Іван же одержав можливість працювати коло худоби. Тепер він мав коло чого ходити, не був жадний багатства, не на те гуцу жиє на світі. Саме плекання маржинки маржинка це худоба, сповняло радістю серце. Як дитина для мами, такою була для нього худібка, а головне, і думки його були зайняті худобою. То він турбувався про сіно, то про захист худібки від звіра, від відьом. Скрізь була небезпека, а більш усіх. Їм докучала сусідка Хима, чого вона тільки не виробляла отародима відьма, перекидалася у полотно, що біліло смерком попід лісом, повзла вужем або котилася горбами прозорим клубком, співала нарешті місяць, щоб було темно, як де до чужої худоби. Не один раз Іван присягався, що бачив, як вона терниці доїть, заб'є у неї чотири кілки, не наче дійки, і надоїть повну дійницю. А з іншого боку, сусідом був Юра, про якого казали, що він богує. Він був як бог, знаючи, і сильний. Той градівник і мольфар, мольфар це злий дух, чаклун. У своїх дужих руках тримав сили небесній землі, смерті життя, здоров'я маржинки й людини його боялись, але потребували всі. Як боронити худобу у таких обставинах? То був щоденний клопіт Івана, він працював, не піднімаючи очей від землі, бо коли піднімав очі. То найменша зелена царинка відразу ж нагадувала йому Марічку. В душі його знов принів забутий голос Ізгадай мені, мій миленький, два рази на днину, а я тебе і згадаю сім раз на годину. Тоді кидав Іван усе і десь пропадав. Палагна сердилась на нього, та він їй нічого не пояснював. А провину відчував хіба що перед худобою, приносив їй хліба чи грудку солі, з довірливим риком тяглася до нього його білання та голубання, висувала теплий червоний язик і разом з сіллю лизала руки. Вогкі, блискучі очі приязно дивилися на нього, а теплий дух молочного вим'я та свіжого гною знову вертали втрачений спокій і рівновагу. Життя його тісно сплелося з життям худоби. Він відчував щось батьківське по відношенню до ягнят, корів. Чи кохав він Палагну? Така думка ніколи не займала його голови. Іван був газдою. Палагна доброю ґаздинею. І хоч не було в неї дітей, так була худоба, чого ж іще треба. Палагна стала ще повнішою і червонішою, носила багаті хустки і стільки намиста на шиї, що заздрощі переповняли сусідських жінок. Разом Іван і Палагна їздили і до міста, і до церкви, до них теж приїздили чесні газди в гостину, засідали замережаний стіл тяжкі в своїм овечим убранні і споживали вкупі свіжу кулешу та гуслянку гостру. Од якої облазив язик. Так ішло життя для праці будні, для ворожіння свято. На свято вечір Іван завжди був у димнім настрої. У всіх його діях було щось єщенне, не наче Божу службу служив, клав в палагні живий вогонь для вечері, стелив сіно на стіл та під столом. І з повною вірою рикав при тім, як корова, Блеяв вівцею, тержав конем, аби велася худоба, обкурював ладаном хату й кошари, щоб одігнати звіра й відьом. А коли червона од метушні палагна сповіщала, що готові усі дванадцять страв, він, перше, ніж засісти за стіл, стайну вечерю худові. Вона першою мусила скуштувати голубці, сливи, біб, які так старанно готувала для нього палагна. Але це було не все. Ще годилося закликать на тайну вечерю усі ворожі сили, перед якими берігся через ціле життя, брав одну руку зі стравою, миску, а в другу сокиру. І виходив на двір Зелені гори, убравшись у білі гуглі, гуглі, це верхній одяг у гуцулів з білого сукна. Прислухалися чуйно, як дзвеніло на небі золото зір. Мороз блискав срібним мечем, потинаючи згуки в повітрі, а Іван простягав руку усю скуту зимою безлюдність. І кликав на тайну вечерю до себе усіх чорнокнижників, мольфарів, планетників усяких, вовків лісових та ведмедів. Він кликав в бурю, щоб була ласкава прийти до нього на ситі страви, на палені горілки на вечерю святу. Але вони не були ласкаві, і ніхто не приходив, хоч Іван. Спрошував тричі, тоді він закликав їх, щоб не з'явилися ніколи, і легко зітхав. В цей вечір вони запрошували до вечері душі померлих, що пропали, втопилися у воді, про яких ніхто не знав, і тому вони чекали лише вечора святого, щоб хто про них згадав. Перш ніж сісти, продували лаву. Щоб не привалити якусь душу. Іван, молячись, був певен, що за плечима в нього стоїть Марічка і плаче, схилившись, а вночі, прокинувшись, Іван ніби чув, як сам Бог питає у худоби, чи добре ставиться до неї газда, чи годує, чи добре пильнує. Палагна ставилася до ворожіння суто практично. Воно мало допомогти вберегти худобу, збільшити достаток, відтак промовляла до худоби, до ватри, як до істот розумних. Так йшло життя худоб'яче й людське, що до докупи, як два джерельця у горах, в один потік. Завтра велике свято. Теплий Юра отбира від от холодного Дмитра ключі світові, що править землею. Завтра весна, День радості й сонця. І Палагна вирішила поворожити. Для того ще на світанку, роздягнувшись догола. Пішла на царинку, де ще на благовіщення закопала у муравлисько сіль булку й намисто. Нарешті вона спинилась під буком, солодко потягнулась, але в ту ж мить її наче скувало щось, то був погляд Юри. Їх сусід мольфар, планетник Юра дивився на жінку, а вона не мала сили й поворухнутись. Врешті у ній поворухнулася злість, пропало ціле ворожіння, але все стояла у напруженому чеканні чогось. Отямилась лише, коли той підійшов зовсім близько і стиснув її руку, тоді закричала і втекла. Та палки, наче дві чорні жарини, очі Юри, переслідували її скрізь. Вона боялася мальфара і разом з тим цікавилася усім, що про нього говорили, і мимоволі порівнювала з чоловіком. Щось було важке у ньому, якась жура його гризла. Та ослабляла тіло щось старе, водянисте світилося в його стомлених очах. Помітно худ ставав байдужий. Ні, Юра кращий. Та гордість не давала палагні, бодай заговорити з Юрою, хоч думки щоразу звертались до нього. Він був могутній, потужний, все знав, От його слова гинула зразу худоба, сохла й чорніла, як дим, людина. Він міг послати смерті життя, розігнати хмару і сперти град, вогнем чорного ока спопалить ворогів і запалити в жіночому серці кохання. Він був земним богом, той Юра, що хотів палагни, що простягав по неї руки, в яких тримає світові сили. І ось одного разу Палагна захотіла відвідати корів у лісі, бо сон, що бачила, віщував їй недобре. Аж раптом найшла важко синя біляста хмара, що мала принести град. Палагна по своєму уявляла походження граду, вважаючи, що то чорнокнижники сікли лід десь по замерзлих озерах у горах, а душі страчених збирали його в мішки та мчали з ними по хмарах розсівати лід по землі. Отак, роздумуючи, Палагна помітила чоловіка, що боровся з вітром, вперто дерся він на скелі і нарешті піднявся на вершок гори. Вона впізнала Юру, став проти хмари, одна нога наперед і склав руки на грудях, закинув назад бліде обличчя і вперся похмурим оком у хмару. Стояв так довгу хвилину, а хмара ішла на нього, і раптом сильним рухом він кинув кресаню на землю. Вітер зараз звіяв її в долину і підхопив на голові в Юри довге волосся. Тоді Юра підняв до хмари ціпок, ціпок це палиця, що тримав у руці, і крикнув у синій клекіт: Стій! Я тебе не пускаю. Навкруги блискали блискавки. Вітер здіймав його волосся і одяг, але Юра стояв непохитно. Деякий час палагна спостерігала цей дивний двобій, коли хмара ніби спинилася, хоч не хотіла підкорятися, а Юра заклинав її йти у безвісті, у провалля. Але не на сіножаті попропаде худоба. Нарешті хмара скорилася. І розв'язала мішки з градом над річкою. А Юра, відвернувши бурю, впав знесилений. До нього прибігла Палагна, сяюча, як сонце, із турботним питанням. Це тобі, Юрочку, не стало з чого лихого? І з того дня вона стала коханкою Юри. Іван дивувався, чого це палагна стала ще краще одягатися навіть у будні, інколи кудись ще зала й поверталася пізно, а потім вже й відверто цілувалася з юрою у корчмі. Всі говорили про Палагну та Юру, чув Іван, але приймав усе байдуже як мольфар, то й мольфар. Палагнать світла і веселилась, а Іван Нидів і сох, втрачаючи силу. Він сам дивувався тій зміні, що сталося з ним. Сили покидали його, очі якісь розпорошені й водянисті, глибоко запались, життя втратило смак, навіть мржинка не давала колишньої втіхи. Чи йому пороблено що? Не мав до Палагни жалю. Навіть Кривди не чув у серці, хоч бився за неї з Юром. Бився не зі злості, а так годилося, бо спровокував його побратим Семен, що вдарив Юру першим, дорікнувши за дружину Івана. Юра ледве не вбив Івана, але їх розборонили. Все залишилося, як було. Іван худнув втрачав апетит і одного разу побачив, як на обійстів Юри мульфар тримав перед палагною глиняну ляльку і тикав у її пальцями, промовляючи б'ю кілок тут і сохнуть руки та ноги. В живіт карається на живіт, не годен їсти. Іван зрозумів, що то вони проти нього змовляються, схотів убити обох на місці. Але раптом замість злості на нього зійшли спустошення і байдужість. Він пішов, не знаючи, куди, куди він ішов. Не міг навіть згадати, блукав без мети, злазив на гори, спускався і підіймався, куди ноги носили. Нарешті побачив, що сидить над рікою. Вона клекотіла та шуміла під ногами у того вся кров зелена. Зелений гір, а він дивлявся безцями в її безтрину, аж нарешті в його стомлені мозку засвітилась перша ясніша думка. На сім місці брела колись Марічка. Тут її взяла вода. Тоді вже згадки самі почали зринати одна по одній, наливати порожні груди. Він сидів над річкою і знову чув голос Марічки, її співаночки, бачив її миле обличчя, згадував її щиру ласкавість і туга, знову охоплювала його серце, бо тепер усе минуло, нічого нема і ніколи не повернеться колись Марічка, а тепер він. Вже його зірка ледве тримається в небі, готова скотитись. Бо що наше життя, як блиск на небі, як черешневий цвіт, нетривке й дочасне? Втома повалилася на нього і залишилося лише бажання нарешті спочити від усього. Одного разу Іван прокинувся від того, що його будила Марічка і гукала із собою. Він глянув на неї і ані трошки не здивувався. Добре, що Марічка нарешті прийшла. Вони здіймалися вгору. Хоч була вже ніч, Іван виразно бачив її обличчя. Він не питав, куди вони йдуть. Йому було так добре з нею, а Марічка питала, чогось так смарнів, чи ти недужий. А він охоче відповідав, що банував за нею, банував – це сумував. Вони йшли, не знаючи, куди, і все згадували минуле, і все ті згадки були про їхнє кохання. Він бачив перед собою Марічку, але йому дивно, бо він разом з тим знає, що то не Марічка, а нявка йшов поруч з нею й боявся пустити Марічку вперед, щоб не побачить криваву діру ззаду у неї, де, видно, серце, утробу і все, як сиунявки, буває. Але він гнав від себе цю думку і йшов, тулячись до Марічки і відчуваючи тепло її тіла. Вона нагадала йому їх першу зустріч, дитячі забави. Холодні куполі у потоках, співанки і страхи, гарячі обійми і муку розлуки, всі ті милі дрібнички, що гріли його серце. Свідомість його двоїлась, чув, що коло його Марічка і знав, що Марічки нема на світі, що це хтось інший веде його у безвісті, у недеї, що там загубити. А проте, Йому добре було, він йшов за її сміхом, за її щебетанням, дівочим, не боячись нічого, легкий і щасливий, яким був колись. Усі його клопоти, усі турботи, страх смерті, палагна і ворожий мольфар кудись відійшли, наче їх і не було ніколи. Він почувався знову молодим і щасливим. Він ішов усе далі, забираючись у холодний і непривітний глиб верховинних лісів. От вони й на полянці. Нараз Марічка здригнулася, встала, прислухаючись тривогою, а потім раптом щезла. Іван розіклав ватру, щоб вона не заблукала, сів на пеньок і став чекати. І ось у лісі. Почувся тріск. Він думав, що то Марічка, і радо піднявся їй назустріч. Але то був якийсь чоловік. Він був без одежі. М'яке темне волосся покривало все його тіло, оточало круглі і добрі очі, заклинилось на бороді і звисало на грудях. Він склав на великий живіт зарослі вовною руки і підійшов до Івана. Тоді Іван зразу його впізнав. Це був веселий Чугайстер, добрий лісовий дух, що боронить людей однявок. Він був смертю для них, зловить і роздере. Чугайстер відразу спитав Івана, куди побігла нявка, а Іван з острахом зрозумів, що це ж він питає про Марічку, і серце його закалатало. Ось чого вона зникла? Він відповів, що не знає, а сам думав, як би йому найдовше затримати чугайстера, щоб Марічка встигла втекти якнайдалі. Тим часом Чугайстер грівся коло ватри, поглядаючи на Івана, і раптом запропонував. Може б, ти трошки пішов зо мною у танець? Іван радо погодився. Іван тупнув на місці, виставив ногу, струснув усім тілом і поплив в легкім гуцузькім танці. Перед ним смішно вихилявся Чугайстер. Він прижмурював очі, подсмокував ротом, трусив животом, а його ноги, оброслі, як у ведмедя, незграбно тупцяли на одні місці. Згинались і розгинались, як грубі обіддя. Танець, видимо, його зогрівав. Дивним був той танець біля лісового вогнища. Іванові надавала наснаги думка про спасіння Марічки. І він щоразу підбадьорував лісового духа, а той уже втомився, спітнів. І запросився припинити танець. Тоді Іван, що вже теж стомився, був весь мокрий, запропонував зіграти на флоярі. Він заграв ту сумну пісню, яку колись підслухав у щезника в лісі чугайстер, аж млів, заплющивши очі, підкидаючи п'яти. Нарешті вони обидва повалилися на траву, засапавшись. Затим лісовик подякував Іванові та й пірнув у хащу. Іван знову залишився сам. Але де ж була Марічка. Йому так треба було бачити дівчину, говорити з нею. Іван мав ще багато їй чого розказати. Він чув потребу оповісти їй ціле своє життя, про свій тусок за нею, тусок це сум, безрадісні дні, свою самотність серед ворогів, нещасливе подружжя. Іван подався у гущину шукати Марічку. Нараз почув її голос десь позаду. Треба було вертатися назад, він поспішав, стукався коліньми об смереки, відводив гілля і шмурив очі. Блукав довго, але не міг знайти полянки. Раптом він знову почув Маріччин голос Іва. Голос бронів десь з під ніг з провалля. Іван нарешті зрозумів, що треба спуститися швидше вниз. Він ще подумав, як вона могла злізти звідси, бо тут же найкрутіше. А голос Марічки все кликав його, і він спускався, шукаючи підпору, кваплячись, промовляючи. Іду, Марічко!» Іван забув обережність, скакав по камінню, калічив руки і ноги, але поспішав. На той рідний голос і раптом відчув, що чорна безодня тягне його вниз. Чорна важка гора розправила крила смерек і, вмить, як птах, пурхнула над ним у небо. А гостра, смертельна цікавість опекла мозок. Об що стукнеться голова. Почув ще тріск кості. Гострий, до нестерпучості більше скорчив тіло, і все розпливлось в червонім вогні, в якому згоріло його життя. Ледь живого на другий день знайшли його пастухи. Сумно повістувала трембіта горем про смерть. Бо смерть тут має свій голос, яким промовляє до самотніх кечер. Били копитами коні по каменистих плаях і по столи шуршали у пітьмі ночі, як з говиш людських, загублених в горах, поспішали сусіди на пісні вогні. Згинали перед тілом коліна, складали на груди мерцеві гроші на перевіз душі. І мовчки засідали на лаві. Мішали сиве волосся з вогнем червоних хусток, здоровий рум'янець з жовтим воском зморщаних лиць. Смертельне світло сплітало сітку однакових тіней на мертвім і на живих обличчях. Драгліли вола багатих гастинь, тихо сяли старечі очі. Перед повагою смерті, мудрий спокій єднав життя і смерть, і грубі запрацьовані руки важко лежали у всіх на колінах. Палагна добре і вправно голосила, примовляючи до померлого чоловіка. Сусіди почали згадувати про різні епізоди, пов'язані з небіжчиком. Один з ним пастушив разом на полонині, другий ще десь працював. Годилося потішити самотню душу, розлучену з тілом. А нові гості все йшли, і йшли, товклися вже й біля порогу. Чи не багато вже суму мала бідна душа? Така думка, видимо, таїлася під вагою гнітючого смутку, бо от порога починався вже рух. Ще несміливо тупали ноги, пхалися лікті, гуркотів часом ослін, голоси рвалися та мішались в глухому гомоні юрби. І ось раптом високий жіночий сміх гостро розтяв важкі покрови суму, і стриманий гомін, наче полумінь, бухнув з-під шапки чорного диму. Почалася забава. Молоді голоси перегукувалися, пропонуючи один одному купити зайця, називали один одного то носатим, то горбатим, то кривим, і вже ті, що прийшли останніми, повернулися спиною до тіла і усмішки з'явилися на їх обличчях. Один за одним гості вставали з лавок та розходилися по кутках, де було весело й тісно, а у кутках вуст мерця застихло гірке міркування, що наше життя, як блиск на небі, як черешневий світ. Вже про тіло забули. Молодиці цілувалися з чужими чоловіками, а ті. Обіймали чужих жінок. У хаті ставало все веселіше, а на подвір'ї почалися веселі ігрища, і навіть старі приймали участь у забаві. Поміст двигтів у хаті під вагою молодих ніг і скакало на лаві тіло, трясуче жовтим обличчям, на якому усе ще грала. Загадкова усмішка смерті. На грудях тих обрящали медяні гроші, скинуті добрими душами, на перевіз. під вікнами сумно, ридала, трембіта.